інсталяції. Ми робили дуже гарні таші з велосипедами. Мама вже крепко держиться. Так, якось так стрьомненько ходить під тим велосипедиком. Ми приїхали в зору і важимо трошки дивимося покупочки. Невеличка покупочка є, ми вже в зарі скупилися, потім вдома покажемо, буде розпаковочка. Так, і нові штани, бачите, які зараз пішли, не то брюки, не то штани, і длина така. Кюлоти, так? Вони хорошо, хай будуть там. Якщо ти ж дивись більше чого, то там. Там десь я сижу, видно, відпочиваю. Ми все ще лазимо по магазинчикам, а потім підемо ще до річки, щось поїли, так? Йдемо в один дуже любимий магазинчик, але я там знімати не буду. Ми прийшли у мій любимий праймар, тому що тут дешево. І хочу подивитися. Оля, хочу, мабуть, чорні штани, така, щоб висока була посадка, як у цих. Йдемо подивимося. Висока посадка. І щоб не длинні були, ні. Воно ми встряється, так? Так. Наша прогулка. Ага. Оскорду продовжується. Йдемо до річки, в магазинах побували, скупилися. У праймерки довго не були, не показувала вам, бо там стільки товару. Очі розбігаються і не знають, що купити, що взяти. Коротше, ми подивилися, тільки мені штани купили і все. І зараз йдемо далі. Так. Ми прийшли на березі річки. Там плеве кораблик. А ми будемо їсти з таким видом. Ще щось закажемо. Потім покажу вам, де ми зупинилися. Бо тут дуже багато людей, не хочеться їх знімати. Як мило, собачка на лодочці стоїть, пливе. Ось такі англійські лодочки пропливають. У мене на каналі багато відео з такими лодочками. А тут он їсть, можна брати лодочку під номерами і пливти. Предлагаю дочці, кажу, давай, я плавати не вмію, як я буду гребти, тому що їх боюся. Бути далеко, на воді далеко від берега. Так, хто за рулем, той п'є кока-колу, а хто не за рулем, той п'є Гіннес. Дивіться, як тут гарно, квіти. Гарна локація. Поки сидимо, чекаємо, тут мимо нас пропливають все нові і нові лодочки. Так, у мене тут, будемо казати, відбивна із куриці і салат Цезар. А в Олі там щось кальмари у цьому, як у чому? Deep-fried. І це ж я думаю, як воно називається. В общем, там картошка фрі з соусами. У мене тут салат Цезар, але він необичний.
без помідор. Ми привикли з помідорами і сиром, а тут з анчоусами воно. Вспомнила, як називається, уклярі. Прогулочний катер. Я дивлюсь, там і столики стоять, можна там і кушати, мабуть, так? Да? Дуже гарна локація у нас для обіду. До речі, у Оксфорді протікає річка Темза, і вона дуже-дуже швидка, течія дуже швидка. І в мене на каналі є відео про Лондон, пошукайте, подивіться, там де є приплив і відплив, дуже швидко, як іде приплив, вода дуже швидко прибуває. Тут ще такий дивний, людей мало там, звісно, ну, тому що може такий день сьогодні не сонячний. Це 40 минут по річці, круїзд, так? Ну, я не дуже люблю по річках плавати, я люблю на березі наблюдати. В такому місці знаходиться. І так, ми приїхали вже з Оксфорда, скупилися. Зараз покажу, що ми купили з продуктів. І моя дієта знову все, як то кажуть. Тому що те, що я показала вам, що ми їли, цим не закінчилось. Я з'їла ще солодкого, чизкейка. Ну, а як же без солодкого, я не можу. Ну, хоч іноді, хоч кусочок, хоч трішки, але я повинна з'їсти. Ну, буду надіятися, що все буде добре. Ну, зараз покажу, що ми купили з продуктів. Так, покажу вам наші покупочки. Я так сьогодні служила. Ось о, апельсини, клубніка, яблука, хліб той, що можна їсти, укроп, яйця, салати, листя різні, перець, авокадо, це така квасоля, лік, така цибуля, бекон, це чіпси. Із батата і солодкої картошки. Огірки такі, вони як домашні. Помідори різних таких видів. Це сир, йогурт. Для себе я взяла греческий йогурт. Він натуральний, без нічого, без різних добавок. Тобто він вершки. Також взяла трошки сира такого. Ще трохи яблучного соку. То такі серіал, як вони, пластівці, до йогурта на сніданок, боби солодкі до сніданка, і така квасоля консервована для салатів, банани. Ну, от таке ми скупились. Це без м'яса тут вийшло на 51 фунт. І всім привіт від Оскара. Да? Ось вам привіт, кажи. Ну і наші покупочки, що ми ще прикупили. Ми були в залі, купили такі духи. Вони недорогі, 10 фунтів, але такі стойкі до сих пор пахнуть. Да, бо я купляла в Нексті, і в Нексті мені не понравилось за 16 фунтів. Ось купила. І одну мама собі купила. У Лігінок ми купили, так? Так. Купила футболочку таку. У Зарі. База під джинси, під білі, під голубі джинси, під все підійде. На море ми не збираємося, але тільки побачила красиві купові, які ми зробили. One Stories магазин, так? Да? One Stories? Other Stories. Other Stories. Могла собі відказати. Такі гарні купальнички. По скидки. Купальник обалденний, дуже гарний. Розовенькі все, як я люблю. Спортзал. Купила такі вініклу. Костюм такий. Такі легінси. Спортзал, да. Це те, як називається? Юніклу. Це китайський магазин. Китайський магазин, там дорогі віщі і хороші. Тому, коли хтось каже,
І така кофточка. Що Китай? Китайці їсть, роблять дуже гарні речі. Ну і ті штани, що я міряла кілоти, я їх взяла. Да, штани хороші. Нам сподобалися. Це River Island, да? River Island. Так, то мама собі купила. А мама купила собі? Прайверки. По скидці. За 10 фунтів. За 10 фунтів. Так вони такі кажуть, це вони огромні. Так, вони хорошо сидять. Вони хорошо сидять і такі зречі відвічні. Вони красиві. Так, сьогодні вернулася до дієти. Це вже моя, так сказати, вечеря. Салат, запечена картошка з креветками. Поливаю оливковою олією із трюфелем. І ще посолю, поперчу. І вернулась до здорового образу життя.